Я вам цей борг ніколи не залишу. У історичному музеї імені Тарновського відкрили виставку під назвою «Перших рядків вірша Ліни Костенко». На стендах видніються фото, скріншоти та історії людей, які перебували в окупації у селах Чернігівщини або ж сиділи під обстрілами у підвалі чи допомагали цивільним. Під стелею видніється БПЛА, яке збили наші військові, а під фото історіями залишки снарядів, які у лютому-березні тероризували цивільних та позбавляли їх мирного життя. Розповідаємо про громади навколо Чернігова, які постраждали найбільше під час повномасштабного вторгнення в лютому-березні 2022 року. В зоні нашої уваги Киянська, Киселівська і Новобіловська громади. Ну і тематично виставка ділиться на два розділи: злочини Російської Федерації проти українського населення і виживання людей в умовах війни, стратегії виживання. В фокусі виставки – історії людей, які опинились в кривавому вирі війни, яким вдалося зберегти людяність в нелюдських умовах. Одна з представлених історій – історія про трьох братів Куліченків. Їх росіяни забрали з рідного села у Вишневе Рібкинської громади. Три дні катували, а потім їх привезли у найближчий ліс. Зняли кайданки, натомість руки та ноги зв'язали мотузкою і силоміць поставили чоловіків на коліна. Першим поцілили у найменшого Євгена. Затим стрельнули в голову старшому братові Дмитру, але він не одразу впав у могилу. Його мертве тіло зіштовхнуть за декілька секунд на Миколу, якому теж вистрілили в обличчя. Микола залишився живим. Йому прострелили щоку, він вибрався з могили та дійшов додому сам. Їхній батько, що був присутнім на виставці, каже, що важко пережив втрату обох синів. Трохи терпів, тоді серце відказало, кардіологи попав. Лежав в кардіології, серце лічив, ну, не вилічив, бо операцію треба 100 тисяч, я їх не візьму, да я й бачу. 70 років, хіба можна. По здоров'ю дали добре. І ноги болять, і все болить. Кожен день вспоминаю про їх. Одні з багатьох скріншотів цієї виставки належать Іванці. Дівчина сама родом з Луганщини. Через окупацію її міста волонтерці довелося переїхати до Чернігова. Під час повномасштабного вторгнення росіяни Іванка вже знала, що робити, тому давала пораду в соцмережах іншим. Та разом з хлопцем допомагала цивільному населенню продуктами. Була в нас сусідка, там жіночка лежача, а дочка в неї після коми. От з них взагалі все почалось. Ми почали допомагати їм, ну і якось так. Оп-оп-оп, і ми вже допомагаємо всьому селі. Оце ми на Живінці. Це коли прилітало на ТЕЦ. Ми якраз це там були, у нас хата біля ТЕЦ. Це ми несемо макарони. Це саме перша гуманітарка, яку нам надавали. Ну це, по-перше, знайомі. Це не якісь там фонди, ну, в общем, знайомі. А це я. Це з пальцем це мій хлопець, а то його мама. Ми отак от втрьох розносили пішки, розносили по Живінці їжу, ну, яку могли. А оце це ми з хлопцем розфасовуємо гречку, щоб роздати людям вже на 19-й школі на Поляниці. Дівчина разом з хлопцем продовжують допомагати наближати перемогу над росіянами. Виставка у музеї Тарновського триватиме до кінця року. У історичному музеї ви можете ознайомитися з історіями тих, хто був в окупації, сидів у підвалі Ягідного чи прощався востаннє зі своїми родичами. Виставка працює на третьому поверсі кожного дня, окрім понеділка.